Доброго ранку, 8 година. Служба новин Суспільного мовника «Я Поділля» продовжує розповідати про події понеділка, 21 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 20 художніх фотографій представлять сьогодні під час творчої зустрічі «Синтез мистецтв». Відбудеться захід у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Тараса Шевченка. Про це розповів його організатор Радомир Міллер. За його словами, на творчій зустрічі читатимуть вірші хмельницькі поети і звучатиме класична музика. Це другий такий захід, який організовують у Хмельницькому. Розпочнеться творча зустріч місцевих митців сьогодні о 14 годині. За словами Радомира Міллера, відвідати її може кожен бажаючий. Ми будемо демонструвати картини та читати вірші. Це називається «Синтез мистецтв». Буде також музика. Наш проєкт підтримали художники. Я спілкувався з Мариною Школяр та її чоловіком. Вони нас підтримали. Звичайно, мій батько, тому що він відомий в нас вже чоловік в області. Він також пише вірші. А також музиканти. Це Тетяна Чигрин. Вона в нас веде музичні направлення в стилі класика. Також нас підтримала Фатіма Чергінзія та її донька. І фотохудожники. Це Аніськов, Шуфінський, які цікавляться тим, чим ми займаємось. Бездорожньо-транспортних пригод минула ніч на території обслуговування патрульної поліції в області Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чанівці та М-12 Триєзнам'янка. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська повідомляє, в обласному центрі на службу 102 за ніч надійшло 79 викликів. Зі слів інспектора, більшість з них стосувалися порушення тиші, поїдок в громадських місцях і сімейних конфліктів. За ніч патрульні виявили 7 водіїв, які керували транспортними засобами з ознаками алкогольного сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху за ніч поліція зафіксувала 43 випадки. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Тетяна Семчишина, народилося 7 дітей. 3 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 2 кілограми 800 грамів. 21 шахіст взяв участь у півфіналі відкритого чемпіонату Хмельницького з шахів. Змагання відбувалися у дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2. Хто переміг та як змагалися у півфіналі, бачив Андрій Гуменний. У відкритому чемпіонаті міста шахи беруть участь не тільки хмельничани, але й гості з інших міст України, каже міжнародний арбітр шахів, головний суддя змагань Анатолій Харков. У нас відкритий чемпіонат, тому є гості в нас. З міста Рівного приїхав у нас один учасник, з Микало Северин, із Ярмолинецького району Вовк Віктор. Класичні шахи грають 35 хвилин з додаванням 30 секунд за кожен хід. На таких змаганнях учасники можуть підвищити свої особисті рейтинги, додає Анатолій Харков. Обраховується національний рейтинг шахів. Буде це документація від ФШУ, Федерації шахів України, результати цього турніру, де обрахують нам національні рейтинги учасників змагань. Хто підвищить, хто знижить рейтинг, це вже як хто зіграє. Учасник змагань Северин Смикало приїхав з Рівного. На змаганнях у Хмельницькому вперше. Хмельницьке – добре місто. Може, і похоже навіть і на Рівне. Я подивився на шаховому сайті України, там побачив розміщення цього турніру. І подумав спробувати пограти. Якщо попаду в фінал, то вже другий раз буду в Хмельницьку. Учасник змагань із Ярмолинець Віктор Вовк каже, на таких змаганнях зазвичай здобуває призові місця. Взагалі-то я приймаю таких участь в полуфіналах попередніх, там років 2 назад зайняв 2 місце. Є плани зайняти знову призове місце, там 2-3, 4, так, я думаю, війти в фінал. Ярмолинчан розповідає, попередні роки було більше учасників. Зменшилась кількість учасників, 21 учасник – це не так дуже багато для полуфіналу, але склад такий більш-менш рівний. Взагалі всі змагання пов'язані із матеріальною стороною. Тобто, чим більше матеріальне заохочення, от я бачу, наприклад, візьмемо львівські змагання, там по 200 чоловік збирається, призовий фонд, наприклад, там 60 тисяч. До Хмельницького приїжджають на змагання учасники не тільки з України, але й з інших країн, каже президент Хмельницької обласної федерації шахів Василь Крутичук. Ми проводили турніри, відкритий чемпіонат міста, на якому люди отримали гросмейстерів міжнародного значення і участвували біля 6 країн на відкритому чемпіонату міста Хмельницького. Фінал відкритого чемпіонату міста Хмельницького відбудеться 4 листопада. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Наш випуск на цьому завершено. Я передаю слово колегам з ранкової програми та прощаюся з вами на півгодини.